У 46-му році до нашої ери мешканці Риму стали свідками найграндіознішого тріумфу за весь час існування Риму. Вулицями міста у тріумфальній колісниці, одягнений у розшиту золотом тогу з пофарбованим червоною фарбою обличчям, їхав Гай Юлій Цезар. Раб, що стояв позаду і тримав над головою Цезара лавровий вінок, час від часу повторював йому одні й ті самі слова – «Пам'ятай, що ти смертний». За колісницею тріумфатора йшли його вірні легіони і співали про свого полководця сороміцьких пісень. Окрім того, що легіонери згадували у піснях роман царя Нікомеда та Цезара, вони ще й оспівували свого полководця як неймовірного бабія. За словами Светонія, рядки цієї пісні були наступними. «Ховайте дружин, ведемо ми в місто лисого розпусника. Гроші, зайняті в Римі, розтринькав ти на дівок у Галлії». І дійсно, римляни вважали Цезара бабієм. Крім незначних та нетривалих інтимних стосунків із жінками відомих на той час сенаторів, Цезару приписують довготривалі романи з дружинами його колег по триумвірату. Светоній нам повідомляє, що у Цезара був роман з дружиною Марка Ліцинія Краса Тертуллою та жінкою Гнея Помпея Магна Муцією. Для своїх коханок Цезар не шкодував грошей на подарунки. Наприклад, Сервілії він подарував перлину вартістю у 6 мільйонів сестерцій, а також влаштував один з аукціонів так, що Сервілія придбала величезний маєток за безцінь. Кажуть, що Цезар справді кохав Сервілію і навіть був батьком Марка Юнія Брута, який в майбутньому став одним із заколотників та вбивць Цезара. До речі, за словами Цицерона, Цезар спав не лише із Сервілією, а й з її донькою Юнією. Історики та дослідники римського тріумфу вважають, що тріумфальний шлях, який починався з Марсового поля та закінчувався біля храму Юпітера Капітолійського, становив відстань трохи більше 4 кілометрів. Процесія просувалась досить повільно, щоб римляни та гості міста мали змогу якнайкраще роздивитись багаті трофеї та полонених, захоплених тріумфатором та його військами. Тріумфальна процесія займала декілька годин або навіть днів, і полководець мав час не лише вітати натовп, а й згадати своє бурхливе життя. Про що думав Гай Юлій Цезар? Можливо, він згадував свій шлях від 17-річного хлопця до полководця тріумфатора. І той день, коли диктатор Луцій Корнелій Сулла наказав йому розлучитись з його першою дружиною Корнелією. Корнелія була донькою видатного римського політика, чотириразового римського консула Луція Корнелії Цинни, який разом із Гаєм Марієм протистояв Луцію Корнелію Суллі. Коли Цезару було 16 років, в нього помирає батько, і Светоній пише, що після смерті батька Цезар приблизно у 83-му році до нашої ери одружується з Корнелією, якій на момент одруження виповнилось лише 14 чи 15 років. І це не був політичний шлюб. Цезар насправді кохав Корнелію. Корнелія стала матір'ю його єдиної законно народженої доньки Юлії. 83-й рік до нашої ери. Це були бурхливі та кровопролитні часи громадянської війни між прибічниками Марія та Сулли. Сулла робив все, щоб знищити своїх ворогів, а так як Цезар був племінником Гая Марія та зятем Корнелія Цинни, то Сулла не зміг пройти повз нього. Спочатку Сулла вирішив розлучити Корнелію та Гая і таким чином розірвати родинні зв'язки Цезара та Цинни. Але Цезар сміливо заявив Суллі у очі, що той не дочекається розлучення. У 82-му році до нашої ери, коли Сулла отримав посаду диктатора, він позбавляє Цезара посади Фламіна Юпітера, головного жреця найголовнішого римського божества. Також Сулла конфіскує усе придане Корнелії, позбавляє Цезара усієї спадщини і врешті-решт проголошує Цезара ворогом народу та вносить його ім'я до проскрипційних списків. Для Цезара це означало одне – смерть. Щоб врятувати своє життя, Гай Юлій змушений залишити Рим, свою кохану дружину та маленьку доньку. На щастя для Цезара, за нього замовили слово його впливові родичі та діви-весталки.
Сулла довго вагався, але усе ж таки дозволив Цезару повернутися в Рим. Після прибуття в Рим Цезар розпочинає свою політичну кар'єру. Поряд з ним його вірна дружина Корнелія, яка завжди підтримує свого коханого чоловіка. Через 13 років подружнього життя у 69 році до нашої ери Корнелія помирає у віці 28 років. На похороні своєї дружини Цезар вперше в римській історії вимовляє похвальну промову над тілом молодої римлянки. До цього похвальні промови виголошували лише на честь старших в літах римлян та римлянок. У 69 році до нашої ери помирає ще одна близька Цезарові жінка – його тітка Юлія, яка була дружиною Гая Марія. На її похороні Цезар також виголошує промову, в якій стверджує, що рід Юліїв походить від богині Венери. Коли тріумфальна процесія проходила священною дорогою, яку римляни називали Віа Сакра, Цезар, ймовірно, згадав своє обрання на жрецьку посаду Верховного Понтифіка у 63 році до нашої ери, адже головна резиденція понтифіків знаходилась на Віа Сакра. Також Цезар, мабуть, згадав свою другу дружину Помпею, яка була донькою Квінта Помпея Руфа та онукою померлого диктатора та колишнього ворога Цезара Луція Корнелія Сулли. Гай та Помпея одружились у 67 році до нашої ери, через 2 роки після смерті Корнелії. Античні історики пишуть, що Помпея була неймовірно вродливою жінкою і не відставала від Цезара у любовних пригодах. У 62 році до нашої ери Помпею підозрювали у перелюбі. Кажуть, її коханцем був Публій Клодій Пульхр, відомий римський політик. 2 рази на рік римляни вшановували богиню родючості та достатку, яку називали Бона Деа, або ж Добра Богиня. Одне свято відбували у храмі богині на Авентинському пагорбі, а друге – у будинку консула або претора, і головною на цьому святі була дружина впливового політика. В день свята усі чоловіки повинні були залишити будинок, адже за давніми звичаями чоловікам заборонялось брати участь у святі на честь доброї богині. Усі головні ритуали та жертвоприношення відбувались вночі. У 62 році до нашої ери свято на честь Бона Деа відбували у будинку Верховного Понтифіка Гая Юлія Цезара. Публій Клодій настільки сильно хотів побачити свою кохану Помпею, що вигадав план, як потрапити у будинок Цезара. Він вирішив переодягнутись у жіночий одяг та підкупив одну зі служниць Помпеї. Потрапивши у будинок, служниця пішла повідомити Помпею про те, що її чекає Публій. Але Помпея була зайнята приготуванням до свята та затрималась. Від нетерплячки палкий коханець Публій Пульхр вирішив крадькома прокрастися до своєї коханої, але його запримітила одна із жінок та потягнула на святкування. Коли Публія спитали, хто вона та звідки, все стало зрозумілим. Голос видав Публія. Зчинився гвалт і свято закінчилось навіть не розпочавшись. Публія Клодія звинуватили у зневазі до богів, але за нього заступився римський народ, та й сам Гай Юлій Цезар, коли був викликаний до суду як свідок, заявив, що йому нічого не відомо про інцидент у його будинку. Але зі своєю другою дружиною верховний понтифік Гай Юлій Цезар розлучився. Колісниця з тріумфатором в'їхала на головну площу стародавнього Риму – Римський форум. Проїжджаючи форум, Цезар знову згадав свою першу дружину Кальпурнію та тітку Юлію, адже саме тут, на Римському форумі, Цезар виголошував похвальні промови на їхніх похоронах. Також Гай згадав і свою доньку Юлію, на похорони якої він, на жаль, не потрапив, адже в той час він перебував у Британії, де воював із кельтськими племенами. Вважається, що Юлія народилась у 82 році до нашої ери, і як ми вже згадували, вона була єдиною донькою Гая Юлія Цезара та його першої дружини Кальпурнії. Цезар, зайнятий політичною кар'єрою, мало приділяв уваги своїй доньці. Її виховувала мати Юлія Цезара, Аврелія Котта.
Щоб зміцнити політичні стосунки, у 59 році до нашої ери Цезар віддає свою доньку заміж за свого колегу по триумвірату Гнея Помпея Магна. І хоча цей шлюб був політичним, а наречений старший на 30 років, усе ж таки Гней та Юлія насправді палко кохали один одного. Кажуть, що Помпей навіть хотів полишити усі політичні справи та жити щасливим сімейним життям з молодою дружиною, але... У 55-му році до нашої ери під час проведення виборів на посаду еділів на римському форумі виникають сутички та різанина. Серед римського натовпу присутній і Гней Помпей. Його тога заляпана кров'ю, і він висилає раба, щоб той приніс з дому чисту тогу. Раб із закривавленим одягом наробив галасу у будинку Помпея. На галас вийшла вагітна Юлія. Побачивши закривавлену тогу свого чоловіка, вона гадала, що він загинув. Від переляку та перехвилювання у Юлії стався викидень. Вона завагітніла знову, але здоров'я було слабким, і у 54-му році до нашої ери донька Цезара Юлія помирає під час пологів. Її дитина від Помпея відійшла у засвіти лише через декілька днів після смерті матері. Юлію було кремовано і її прах поховано на Марсовому полі. У тому самому році помирає і мати Цезара, Аврелія Котта. Невдовзі після завершення свого тріумфу Гай Юлій Цезар влаштує гладіаторські ігри на честь своєї померлої доньки. І це будуть перші гладіаторські бої на честь померлої жінки. Залишивши форум, тріумфальна процесія підходила до храму Юпітера Капітолійського. В процесії, як полонена, була проведена сестра Клеопатри Арсіноя. Дивлячись на Арсіною, Цезар згадав Клеопатру, яка в той час перебувала в Римі і, можливо, теж спостерігала за тріумфом. Цезар згадав, як ефектно з'явилась перед ним молода єгипетська цариця. Перебуваючи у єгипетській Олександрії, Цезар вирішував суперечки між Клеопатрою та її братом Птоломеєм XIII. В цей час Клеопатра знаходилась за межами Олександрії, побоюючись, що Птоломей може посягати на її життя. Вона наважується особисто поговорити з Цезарем і таємно проникнути в палац. Клеопатра потрапляє в палац чи то у мішку, чи то загорнутою у килим і постає перед Цезарем у всій своїй красі. Діон Касій писав, що Клеопатра зачарувала Цезара своєю дотепністю та красою. Вважається, що у Клеопатри та Гая Юлія Цезара народився син, якого назвали Цезаріон, хоча Клеопатра дала йому ім'я Телос Філопатор Філомітор. Зазначимо, що Гай Юлій Цезар ніколи не визнавав цього хлопчика своїм сином. І ось позолочена тріумфальна колісниця, в яку запряжена четвірка білосніжних коней, зупиняється перед храмом Юпітера Капітолійського. Перед тим, як піднятися сходами до храму, Цезар ненадовго обертається та зустрічається очима зі своєю третьою дружиною Кальпурнією. З Кальпурнією Цезар одружився у 59-му році до нашої ери, в той самий рік, коли віддав за жінку свою доньку Юлію Гнею Помпею Магну. На момент одруження з Цезарем Кальпурнії було близько 17 років, а Цезареві – 41. Марк Туллій Цицерон описує Кальпурнію як скромну та сором'язливу жінку, яка терпіла похуденьки свого чоловіка. Можливо, Кальпурнія по-справжньому кохала Цезара та пробачала йому геть усе. Античні історики, такі як Плутарх та Светоній, писали, що перед тим, як Цезар мав загинути, Кальпурнії наснився страшний сон. Їй снилось, що в їхньому будинку завалився дах і що Цезара вбивають в її обіймах. Зранку 15 березня 44-го року до нашої ери, в день, коли вбили Цезара, Кальпурнія благала чоловіка не відвідувати засідання сенату, і він погодився залишитись вдома, адже насправді занедужав. Вбивці очікували Цезара у курії Помпея, де мали відбутись збори, але Цезар не з'являвся. Децимбрут відправився в дім Цезара і усе ж таки вмовив диктатора відвідати засідання сенату, де Гая Юлія Цезара було вбито.
Після загибелі Цезара Кальпурнія передала усі документи Цезара Марку Антонію, вірному другові вічного диктатора. Але це все буде пізніше, а зараз Гай Юлій Цезар підіймається сходами храму Юпітера Капітолійського, щоб принести в жертву Юпітерові білого бика без тілесних вад та з позолоченими рогами. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.